1994. На Чорноморському суднобудівному заводі спустили на воду танкер «Янтар Кріта», перший із серії суден на замовлення грецької фірми. 18 березня на Миколаївщині заснували ландшафтний парк «Гранітно-степове побужжя». Територія парку – одна з найдавніших ділянок суші Євразії, яка не поринала у морські глибини вже протягом 60 мільйонів років. У Кривому озері відновлено службу в Римо-католицькому костелі, що був закритий з 1936 року. Після завершення часткового ремонту у 1994-му костел освятив єпископ Ян Ольшанський, і храм знову був відкритим для вірян.